Привіт, друзі! Вітаю вас на Reading Time at Slahuski. Ми сьогодні з вами читаємо п'яту частину адаптованої книжки, адаптованої, значить, спрощеної книжки від видавництва Macmillan. Книжка називається Around the World in 80 Days. Навколо світу за 80 днів. Жюль Верна. Отже, наш Фідеас Фок і його слуга Паспето рухаються навколо світу. The ship arrives in Bombay on 20th of October. Корабель прибуває, S нам вказує на теперішній час, present simple, третю особу однини, він, вона, воно. Значить, корабель прибуває in Bombay, до Бомбею, on 20th of October. 20 жовтня, звертаємо увагу, дати, коли 20-го, 30-го, 1-го, 2-го нам потрібно англійською казати on. Наприклад, 1-го, on the 1st of December, 1-го грудня, ну і так далі. І тоді, звичайно, порядкові номери, і бачимо, порядковий номер закінчується з TH, тому що це не 20, а 20th. 20th of October, 20 жовтня. У нас також є різниця в українській. Ми не кажемо 20, кажемо 20-го. Так само англійці кажуть 20th of October. The arrest papers do not arrive. Звертаємо увагу на вимову the arrest. Якщо у нас слово починається на голосну, а перед ним стоїть визначений артикль, то він читається не як the, а як the. The arrest papers, папери на арешт, do not arrive, не прибувають, ще не надходять. Phileas Fogg and Passepartout take the train to Calcutta. Phileas Fogg і Passepartout беруть поїзд до Калькутти. Англійською take a bus, брати автобус, сідати на автобус. Take a train, брати, дослівно, брати поїзд, сідати на поїзд. Тобто вони take the train, сідають на потяг to Calcutta, до Калькутти. But suddenly, але раптово, звертаємо увагу ще на оце suddenly, ly, це означає, що це прислівник. Далі читаємо. Look, sir, подивіться, пане. There is no more railway track. Дослівно, там є ніякого більше залізничної дороги. Залізничних колій ось немає більше. Не забуваємо, що книжка у нас, події відбуваються в 19 столітті. Це якраз час, коли клали залізничні дороги. Тут поклали, а там ще не поклали. Ось. І вони в такій ситуації. Звертаємо увагу на цю от фразу «there is». Вона була повністю, але так як у нас тут скорочена форма, «I» вилітає і виходить «there's». There's no more railway track. Там немає. Якщо ми англійською хочемо сказати «щось є десь», ми маємо використовувати для однини «there is». Таке щось дуже англійське. А для множини «there are». Там є для множини. І він каже, там є не більше залізничних колій. Англійською мовою ми лише один раз заперечуємо. We can't go by train to Calcutta. Ми не можемо. Знову ж таки, апостроф замість літери O. Скорочена форма. Якби була повна форма, ми б казали can not. А скорочена форма міняє навіть не тільки написання, але й вимову. Ми кажемо в британській, англійській can't. We can't. Ми не можемо go by train, рухатися потягом. By train, by bus, рухатися потягом, автобусом і так далі, говоримо англійською by. Can't go by train. Ми не можемо рухатися потягом to Calcutta, до Калькутти. This man and his elephant must take us to the next station.
Цей чоловік і його he, це він, his, його, і його слон, elephant, must take us, мусять взяти нас to the next station, до наступної станції, до наступної зупинки. І вони ось на слоні вже рухаються, і Філіас Фок запитує, what's that? Що є там? Що... Вдалині. Якби це було близько, він запитав, what's this? Що є тут? А він питає там, що там вдалині? What's that? Значить, близько, this, далеко, that. What's that? Що є ота річ там далеко? Йому відповідає чоловік, it's a rich man's funeral. Якщо ми розкриємо цю форму, it is, це є, funeral, похорони, a rich man's, одного багатого чоловіка. І це s у нас не скорочення, а показує приналежність комусь. Похорони чиї? A rich man's, багатого чоловіка. They are going to burn his body. Вони збираються. Ось ми вже це мали. Дієслово be в правильній формі плюс going означає збиратися. They are going. Вони є в процесі руху. Тобто вони збираються. Це are and going означає збиратися. I am going. Я збираюся. She is going. Вона збирається. They are going, вони збираються, to burn his body, спалити його тіло, як це роблять в Індії. Отже, це все на сьогодні, це все з цією частиною. Побачимось з вами завтра, бажаю гарного дня і до зустрічі. Па-па!